Я, чесно кажучи, не зовсім розумію такого спокою пана Андрія. Я розумію, що, пан Андрій, ви зараз не очолюєте міську медицину, а займаєтеся, власне, екстреною частиною, але я не розділяю вашого оптимізму, тому що, давайте чесно скажемо, Львівщина на сьогоднішній день – область, де найбільша кількість хворих на ковід померла. І це є доконаний факт, і з цим треба щось робити, і, напевно, треба все-таки дати відповідь на запитання, чому, чим ковід на Львівщині агресивніший від ковіду у всіх інших частинах України. Чи на сьогоднішній день так і не зроблено нічого, щоб збільшити тестування. Тобто ми вийшли за цифру 1000, і ми розуміємо, що ця цифра не забезпечує повністю всього тестування, а значить ми не можемо сепарувати людей на тих, які захворіли, і тих, яким треба працювати. І, на жаль, я не бачу жодних речей з місцевого бюджету, які би забезпечили відповідне тестування. Я би дуже хотів, щоб ви обов'язково через свою вертикаль влади, бо, на жаль, з опозиції нікого влада сьогодні не чує, обов'язково сказали. Вони, напевне, не знають, що пенсіонер сьогодні отримує 2000 гривень пенсії, а вартість одного тестування є більше, ніж 2000. І пенсіонер просто не в стані зробити тест, щоб розуміти, що далі і як йому робити. Наступна річ, я не розділяю цього оптимізму, і якщо це дезінформація, то це шкідлива дезінформація, тому що військовий госпіталь ще тиждень тому мав 40 пацієнтів, позавчора у них було 100 пацієнтів. І я не думаю, що госпіталь в Винниках якийсь особливий порівняно з іншими госпіталями. Тому я не розділяю цього оптимізму, який звучить, що Львівщина, плато, у нас все нормально. Ми повинні людям говорити реальні речі. Я переконаний, що 25 жовтня влада в області точно зміниться, влада в місті точно зміниться. І ми повинні, по-перше, сьогодні чесно сказати, що відбувається. Ми повинні людям говорити правду. А по-друге, ми повинні обов'язково чітко сказати, що треба зробити. Перше, що треба зробити, це збільшити кількість тестувань. Тому що, якщо ми не збільшимо кількість тестувань, ми далі не будемо володіти реальними речами, реальною справою. Ви почали говорити, що ми залучимо бійців Національної гвардії для того, щоб вони водіями були. А може нам просто треба прийняти рішення на центральному рівні для того, щоб тим медикам, які захворіли, забезпечити державні виплати. І щоб лікарі розуміли, якщо вони захворіють, то держава їх захищає. Може владі треба нарешті зрозуміти, що це необхідність. Не ваше питання, звичайно, про те, що половина коштів з ковідного фонду пішла на дороги. І сьогодні вже всі журналісти пишуть, що відкати сягають 40%. І чому кошти з ковідного фонду тратяться на відкати на дорогах, я не розумію. І чому Львівщина не отримала ні копійки з ковідного фонду для того, щоб захистити наших людей? Це що, дрібна помста за президентські вибори? Не діліть людей, тому що Львівщина не помилилася на президентських виборах. І сьогодні це очевидно. Просто забезпечте, будь ласка, однакові підходи до всіх. Я розумію, що не все сьогодні залежить від вас. Я все-таки до вас, як до людини, завжди маю повагу, тому що ви ніколи не тікали з ефірів, ви завжди давали відповіді на запитання, на жаль, порівняно із багатьма людьми, які сьогодні працюють в органах влади. Але користуючись нагодою, скажіть їм, будь ласка, що люди все бачать і все знають. І вони довго від людей на своїх кріслах не будуть ховатися. Все одно, чи раніше, чи пізніше, люди запитають у них, чому влада сьогодні абсолютно бездіяльна. І 7 місяців схематозу так і не дали вирішення проблем з ковідом на території Львівщини і в Україні в цілому.